Основні проблеми структури ґрунту. Маленький такий історичний екскурс. Перша світова війна в Європі, усі воюють, ніхто не вирощує хліба, їсти всім хочеться. Американці на цьому добряче заробляють, вирощують ячмінь, жито, пшеницю і присилають все це діло в Європу. В Європі активно купують, бо їсти всім хочеться. Американці думають, ну ринок збуту є, класно, треба вирощувати більше. А як вирощувати більше? Де його взяти? Давайте розоримо трошки більше. І американці в кінці 20-х, початку 30-х років із плугом полізли в ті землі, які ніколи не оброблялися. Була реальна причина, чому ці землі не оброблялися. Це землі, в яких природньо дуже низький вміст гумусу, це землі, в яких природньо дуже низький вміст колоїдів і низький вміст кальцію. Це землі, які до кучі трималися тільки кореневою системою рослин. А коли американці туди зайшли і це діло виорали, у них з'явилася купа пилових бурь, так званий пиловий казан 30-х років. А ось так, це верхня фотографія, це от якраз пиловий казан американський. За один день величезні тони ґрунту переносило з одного штату в інший. Історія нічого вам не нагадує, ні? В моєму рідному селі, починаючи з 90-х років і активно в 2000-х, розорали, мабуть, усе, що тільки можна було розорювати. Схили, сіножаті, там напіввисушені болота, бо агро став бізнесом, бо можна було заробляти. Але є реальні причини, чого в ті ґрунти їм лізти було не варто. І раніше, для того, щоб побачити ось таку картинку, пилову бурю, треба було їхати десь в Одеську область. В 2020 році я бачив пилову бурю в Київській, Черкаській, Вінницькій і Чернігівській області. Для нас пилова буря не стала екзотикою. У нас пилові бурі з'явилися майже по всій Україні. У мене питання, чому пилова буря з'явилася? Що таке пилова буря? Це коли вітер діє на ґрунт, який втратив свою структуру. У мене претензії не до вітру, у мене претензії до ґрунту. Чому ми втратили структуру ґрунту? Це втрата кальцію, це втрата того клею, який склеював докупи наш ґрунт, ґрунтові фракції. Про питання пилової бурі я говорив із директором підприємства в Чернігівській області, і він мені каже, так, в мене цього немає. Я брав пробу аналізу ґрунту, відправляв її в лабораторію, у мене все нормально з кальцієм, у мене гарний pH, є пилові бурі, в чому проблема? А я запитую, а як ви брали пробу? Він каже, ну дуже просто, приїхали хлопці спеціальним буром, висверлили мені там 30-35 см глибини, перемішали, відправили в лабораторію і показали, отакий кальцій у мене. Я йому кажу, це дуже добре, а тепер давайте зробимо так. Ми візьмемо пробу з верхніх 10 см, потім візьмемо пробу з 10-20 см, а потім візьмемо пробу з 20-30 см. І оці три проби відправимо в лабораторію. І виявилося, що на 20-30 см у нього кальцію більше, ніж потрібно. На 10-20 см у нього нормальний вміст кальцію, а на 0-10 у нього кальцію майже немає. Вони виштовхали кальцій з колоїдного зв'язку, він став вільним, його дощем промило, його з 0-10 см промило в 20-30 см. І тому усереднена цифра у нього вийшла нормальна, але в верхніх 20 см, які найбільше і піддаються впливу вітру, цієї структури немає, її вбили. Те ж саме ви можете зробити із верхніми 5 сантиметрами, коли ви будете закривати вологу на пересушеному ґрунті. Ви механічно розірвете ці зв'язки, ви зробите пил зверху, і тільки тоді він буде видуватися вітром. І якщо говорити про що ж робити, то в цій ситуації я б рекомендував би два різні напрямки. Перше, визначити ваш ґрунт хворий чи хронічно хворий. Хворий – це те, що теоретично можна перевести в здоровий. Хронічно хворий – це те, що не треба було розорювати з самого початку.
Якщо ми говоримо, що це ґрунт із показниками близькими до здорового, вміст гумусу близький до 2%, а вміст колоїдів близький до 10%. Питання із вмістом кальцію можна вирішити системним вапнуванням. Ми прописуємо на підприємстві програму покроково, що в який рік ми робимо, для того, щоб із хворого ґрунту перевести в здоровий, з того ґрунту, який не може свою структуру тримати, в той ґрунт, який зможе її утримувати. Якщо це хронічно хворий ґрунт, там, де ми ніяк його здоровимо. Якщо це Олешківські піски, навіть в сторічному там, контексті ми не зможемо з нього зробити суперовий чорнозем. Ну, крім того, щоб взяти десь чорнозем і сюди привезти. Тоді ми говоримо про мінімальні технології обробітку. До того, до чого дійшли американці. Оці всі розорені землі, які хронічно хворі ґрунти, які в принципі свою структуру тримати не можуть. Єдиний варіант працювати на них – це тоді, коли структуру ґрунту триматиме коренева система. А значить, ви ніколи не будете цю кореневу систему механічно знищувати. Захист від пилової бурі, від кірки у вас буде шаром пошнивних решток на поверхні або ж засіяними озимими культурами. Тобто розуміти, в яку систему ми йдемо, і використовувати елементи тільки цієї системи. Але вибачте, коли я бачу на полтавських чорноземах, які хоч на хліб намазують, бачу на утіл, це дивно сприймається. Система обробітку ґрунту, яка була розрахована з приводу того, а більш нічого там не діє. Це єдина система, яка дозволяє робити так, щоб 30 см ґрунту за один день не видувало з одного поля на інше. А у нас здорові, якісні ґрунти, на яких можна працювати інтенсивно і отримувати інтенсивні врожаї, і на них намагаються застосовувати систему їм не притаманну. Может быть, из-за того, что еще не успели интенсивно поработать, оно там еще намазывает? Конечно. Гарне питання. Не успели интенсивно поработать. Якщо ви системи працюють, якщо ви працюєте із системою інтенсивного обробітку, якщо ви працюєте із системою оранки, на цій системі можна покращувати якість ґрунту, утримувати якість ґрунту і мати гарні врожаї. Довго, в дуже довгій перспективі. Європа сотні років використовує плуга. Трибільці 2000 років тому використовували на цих землях плуга. Ми використовуємо зараз плуга. Стовколос, з якого я почав, використовує плуга і має плюс 1% гумусу за 10 років. Плуги соха трохи різні речі, є оборотна соха, є необоротна соха, є навіть теорія об'єднання спільнот за допомогою оборотної сохи. Оборотну соху не міг потягнути один віл чи один кінь, тому треба було йти до сусіда, домовлятися. В тих регіонах, де використовувалася оборотна соха, народи до сих пір більш дружніші, бо історично колись давно довелося йти до сусіда і домовлятися. А на легких ґрунтах якось менш дружніші. Це історики-культурологи говорять. Я не знаю, це не зовсім правильно. Просто якщо ми досягли збільшення гумусу, це говорить про те, що у них є тваринниця. Вони просто раз у 4 роки вносять гній і не знайшли іншого шляху, як його просто приводять. Компост. Не гній. Вони компостують. Вони знайшли іншого способу, як його приводять. І тому вони використовують гній. Не треба висмикувати це із контексту. Тільки за цього вони досягли. Тому що чи процеси гумінифікації проходять краще, коли оранка відбувається. Вони проходять без досвіду повітря. Так що говорити про те, що вони орі, це не говорить про те, що просто вони знайшли вихід з цієї ситуації з допомогою. Абсолютно. Ні, ще раз. Вони говорять, що вони орють спеціально. Ні, вони компост. Ще раз. Мабуть, я не дуже точно висловився. Давайте ще раз. Вони отримали покращення якості ґрунту не завдяки оранці, а завдяки чітко налагодженій системі обробітку ґрунту, в якій працює оранка. Підрозуміває не менше 500 мм, у яких вони пасуха. У них пасуха 500 мм. Ви на сході України,
Це не завтра. Я на сході України, я розумію цю специфіку. Я не закликаю вас орати кожного року, чи в принципі орати не закликаю. Я зараз говорю про глобальні, якісь ґрунтовні речі в розумінні структури ґрунту. Розуміючи їх, ви можете налагодити цю структуру. Чи можуть працювати системи без плуга? Та, звісно, можуть, працюють. Чи може працювати новотіло у ваших умовах? Та, звісно, може, працює. Не працює тоді, коли у вас новотіло, ви раз 5 років переурюєте, оце не працює. Не працює тоді, коли техніка працює не там, де повинна, і не там, не так, де, ну як вона повинна працювати. І я до цього спробую дійти. Так, будь ласка. От в цій дискусії ми бачимо, яка увага з вашого боку приділяється якості групи. Це, безперечно, наше надбання українське, так? І ми опікуємося цим ділом. Але ми бачимо, що технології там Англії, Німеччини, Америки, вони дають більший врожай. Ми за рівнем середньої врожайності набагато нижче, ніж Бразилія, Аргентина і Англія. Набагато нижче. Тобто не ґрунт, я переконався, є чинником родючості сьогодні. Підтримую на 100%. Можна було раніше хвастати, що у нас найкращі чорноземи в світі і про те, що ми житні – це Європи. Тоді, коли основним чинником врожайності було те, що вам дала природа. Нам природа дала багато, набагато більше дала, ніж європейцям, ніж американцям. На сьогодні основним чинником є науково-технічний прогрес. На сьогодні селекція рослин, хімзахист, сучасна техніка, сучасні підходи до обробітку ґрунту важать набагато більше, аніж природні дані ґрунту. Тому європейці, маючи гірші ґрунти, мають кращі врожаї, ніж ми. І я зараз говорю якраз про технології, які дозволяють утримувати ваш ґрунт в тих умовах, в яких він дасть високий врожай. Я проти довготермінової перспективи збільшення гумусу в ґрунтах. Я не бачу сенсу йти в банк і постійно класти депозит і ним не користуватися. Рівень гумусу в ґрунті має бути таким, щоб він забезпечував структуру. Але тоді, коли мені потрібно буде, я депозит знімаю, я частину гумусу буду мінералізувати, бо я використаю його як підживу для рослин. Та ж сама схема. Пилова буря, тепер вона діло в мене називається. Ми спочатку втратили вільний кальцій, а потім вітер здув верхню частину. Проблема не до погоди, не до потепління, не до вітру. Проблема до того, що ми втратили вільний кальцій.